Дворічний хлопчик зі Слов'янська, якого покусав собака, зараз у Харківській обласній дитячій лікарні в реанімації. Про це розповів травматолог Слов'янської міської клінічної лікарні Дмитро Себов. У нього травматична ампутація ушних раковин і травматична ампутація 2, 3, 4 пальців лівої кисті на рівні основних фаланг. Множественні ушиби, обширні кровопотеки туловища, верхніх і нижніх конечностей. Травми тяжкі і прогноз, в общем, і для життя, і для качества життя сумнівний. Як розповіла старша інспекторка Слов'янського відділу поліції Марія Тюріна, собака напав на хлопця 4 жовтня. Поки батьки спали, дитина вийшла у двір. Там її покусав дворовий пес, що сидів на ланцюгу. Якщо в ході досудового розслідування буде встановлено, що саме з вини батьків сталася дана трагедія, то вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності за статтею 166 Кримінального кодексу України, саме здійснене невиконання батьківських обов'язків за малолітньою дитиною. Сам ця статті передбачає покарання від 2 років до 5, обмеження волі чи позбавлення волі.